Бажаєте заощадити? Ми знаємо, куди вам піти. Підіть в інтернет. Там дешевше, але й тим часом і небезпечніше. Тому що за кожним вашим кроком в мережі інтернет пильнують шахраї. Висилайте на счет, ну візьму, так я зараз туди-сюди, я взагалі сам барига. Один клік і товар ваш. Епоха інтернету зробила наші покупки легкими. Але у цей час мережеві злодії вже скористались нашим бажанням зекономити. Дякую. Як інтернет-шахраї обманюють навіть досвідчених користувачів? І найголовніше, як не пошитися в дурні, купуючи в інтернеті. Зараз розкажемо. Знайти найменшу ціну – улюблена розвага тих, хто звик рахувати свої гроші. Сайти з гучними іменами хочуть більше, ніж інтернет-магазини, які тільки почали розкручувати. Аби заманити покупця, ставлять нижчу ціну. Але іноді пошуки найдешевшого приводять до провалу. Ціна була 8 тисяч. Є ребята, які об'єктиві фотоапарат брали там більше 10 тисяч. Міліція займається розслідуванням. Сказали, що це дуже довго. Програма «Гроші» береться зробити все, аби шахрай сів до в'язниці. Чи вдасться нам виманити його на зустріч? Ми зателефонували на цей сайт і нам з радістю запропонували купити повітря. Для переконливості цікавляться кольором і іншими дрібницями. Який вам нужен кредит? Рисунка. А де ви знаходитесь територіально? Територіальна Одеса. Я вас можу кредит оплатити. Інтернет-злодій з Одеси нервує, давить на жадібність, пропонує гарну знижку. Я хочу, щоб ви оплатили повністю. Якщо ви оплатите повністю, там 3 тисячі гривень, то я зроблю вам доставку, тому що у мене денег, це фізично зараз не вистачає на товар. Це не спрацьовує. Тоді вирішує банкувати. Пропонує надіслати хоча б передоплату. Якщо ви, допустим, не согласні з цим, ми можемо зробити 30% передоплати, вона уїде. На нього чекає розчарування. На чиє ім'я ти відправляє? На ім'я Марін Євгеній Олександрович. Марін Євгеній Олександрович, да? Згодом сайт зникає з мережі. До шахрая на прізвище Марін ми повернемось за хвилину. А поки що покажемо, як працює схема. Ми створимо власний фіктивний магазин за 30 хвилин, не відходячи від комп'ютеру. Купить домінне ім'я, повісь туди його на полицьки примітивним кількістю товарів. Заходимо сюди. Пишемо суперсайт. Реєструємось. Готово. Лишилося заповнити товаром. 1000 гривень буде достатньо. Ну і звісно, кинути приманку. Значно дешевшу ціну. Через 3 дні отримуємо перший дзвінок. Другий. За тиждень нам подзвонило 5 людей. При тому, що ми не вкладалися в розкрутку сайту, контекстну рекламу, 5 довірливих покупців купилися на нашу низьку ціну. Перший орієнтир, да, на що потрібно звернути увагу, це стоїмость. Стоїмость не може бути там дешевле навіть на 20-30%, ніж в більшості інтернет-магазинів. Звісно, кожному в кінці розмови ми повідомили про наш соціальний експеримент і грошей не взяли. На жаль, так не зробили десятки злочинних сайтів, які й досі блукають мережею в пошуках довірливого покупця. Ми в кабінеті у полковника міліції, який займається розслідуванням кіберзлочинів. Наша вимога – спільними зусиллями знайти злодія. Я хочу, щоб ви оплатили повністю. Що ще потрібно, щоб його зловити? Мені давайте фабулу, ми, да. Можливо, ми вже по ній працюємо, якщо ви кажете заяви. За кілька днів виявляється, на цій людині десятки ошуканих покупців. Разом з міліцією проводимо обшук в квартирі. Комп'ютер забирають на експертизу. Завважені системний блок, яким користувався колишній чоловік для проведення подальшої експертизи. Він щодня змінював телефонні номери та апарати, комп'ютери та навіть міста. Тим не менш, знайомтесь, Євген Марін. Відтепер він клієнт слідчого ізолятору. Від нас він ховався аж у Полтавській області. Євгеній Олександрович показує свій аккаунт Prom.ua. Висилайте на счет, не візьму, так я зараз туди-сюди, я взагалі сам барига. З яким він розміщав об'явлення, які там, скажімо, велись люди, він з них знімав предоплату і жив, скажімо так, на ці дні.
Я могу сейчас за 5 минут зарегистрировать новый сайт. Я сегодня ночью создал, да, скачал прайс у кого-то в экселевский, сделал выгрузку на этот сайт, делаю 30% скидку. Товары выбирал такие для среднего покупателя. Тим не менш, бажаючих заробити на нашій довірливості і досі багато. Єдиним 100% дієвим способом захистити себе є ваша увага та обережність. Покупати товар тільки в тих інтернет-магазинах, які мають склад, на якому можна на власні очі побачити товар. Але найголовніша запорука успішної інтернет-покупки – накладна. Гроші тільки тоді, коли отримуєте товар. Якщо від такого способу продавці відмовляються, знайте, скоріш за все, ви спілкуєтесь з шахраєм.